Розтрощена та розбита. Так відгребла друга армія світу в Україні. Тисячі одиниць російської техніки ніколи не поїдуть та не полетять. Подивитися на уламки російських ракет та безпілотників тепер можна у службі автомобільних доріг Дніпропетровської області. Там організували благодійну виставку під символічною назвою «Уламки Росії». На експозиції можна задонатити фонду «Повернись живим». Виставка до 5 серпня. Бачила металобрухт рашистів і наша Анастасія Вільхова. Це уламок від снаряда. Це наконечник. Оце такий уламок летить в людину. У наших захисників, дітей, жінок. Тут можеш потримати. Бачиш, який важкий. Віктор сьогодні на виставці разом із шестирічним сином. Чоловік у минулому військовий, тому не з чуток знає, яка техніка приїхала вбивати українців. Він чує вибухи в Дніпрі, він чує вибухи, він повинен знати, куди сховатися в разі агресії і що це летить. Він повинен зрозуміти, що, якщо така ракета, що таке танк, що таке БТР, БМП. Гарматні постріли. З перших днів агресії Росії дитина грає у війну. І кого ти, яка хороша держава? Мертвої русські, так? Да? Тому йому виставка ця потрібна. На виставці – форма та шоломи окупантів, рештки кацапських орланів та точки У. Експонати передали військові та рятувальники. Є й уламки, які збирали самі автодорожники на шляхах Дніпропетровщини. На цій виставці ми зібрали уламки ракет. Уламки ракет, які залетіли на вільне небо Дніпропетровщини. Є залишки безпілотних літальних апаратів, якими пишається Росія. Але ж ми чого виставили? Щоб всі подивилися на ці «Орлани-10», на «Гранат-4». Якщо навіть подивитися на «Орлан-10», то там кришечка в баки, який заправляється горловина. Це вже мем став. Вона кришечка, вона з бутилки. Аби порівняти російський металобрухт та справжню зброю, на виставці експонуються і сучасні джавеліни. А як його ставити? Вхід на виставку – благодійний донат. Кошти підуть у фонд «Повернись живим». Потреби ростуть. Особливо потреби в літальних апаратах, тому що зараз іде велика війна артилерії, а артилерію, як ми знаємо, треба коректувати. І завдяки насиченню тим, що фонд насичує в наші Збройні Сили такими великими кількості технічних засобів, як дрони, коптери, зараз закупили ПДХ та ПД-2 та літальні апарати «Лелека», ми, власне, тримаємося, ми виграємо в цій війні, тому що наша артилерія б'є точніше і знищує противника, живу силу противника та бронетехніку противника. На виставці можна придбати власний мерч обласної служби автомобільних доріг. Серед лотів – футболка, кепка, шопер та наліпки. Їх можна придбати за благодійний внесок. Відкритий теж долучився до доброчинності та придбав собі символічний мерч. Тепер і в моєму гардеробі є ось така футболка з красномовним напрямком для російських окупантів. Сподіваюсь, фарба на написі міцна і не зійде після прання. Тримаємо стрій, все буде Україна. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».